Розбита вщент. Так виглядає дорога загального користування місцевого значення від села Визнаця до сіл Пузняківці та Тростяниця. Асфальту тут немає взагалі, тож після опадів шлях стає майже непроїзним. Вся дорога веде до села Тростяниці і Пізняківці. Дорога погано починає з Визниці до самої Тростяниці, якої немає, ну практично, що її немає. Проблема то, що от дороги на роботу не може добрати, автобус не хоче їхати. Скоро дві години, мінімум дві години йде. Заскорше не може прийти хліб не хочуть у магазин довозити, тому що за, за стана дороги. Найбільше від такого бездоріжжя страждають жителі Тростяниці. Тутешні кажуть, вони фактично відрізані від цивілізації. Автобуси їздять рідко, а автівки після кожної поїздки за межі села потрібно відразу давати на ремонт. Йдеш у город раз у місяць, бо треба щось скупитися, серце ножом, кровлю обливається, як то та машина колеса потратити може. Після того, одної поїздки в город, треба ставати на ремонт, машину ремонтувати і гроші викидати. Дороги погані, молодь не може поїхати нікуди на роботу. Розумієте, жити якось треба. не Сідять без разу, роботи, не... якби дорогу зробили, так хоч би вже автобуси їздили. Легше автобуси. було. б. Сюди приїхала у 2002 році. Дорога, яка була у 2002 році, така і зараз. В той час ще якийсь ходив в село автобус, але зараз вже він не хоче йти, тому що дороги немає. У нас тут строїться база відпочинку, але ніхто їхати не хоче, тому що дороги немає. Спрушні ями ремонтом ніхто не займається і ніколи нимся не займав». Надія на те, що автошлях приведуть до ладу, з'явилась у 2018 тисячі За кошти від дорожнього експерименту планували відремонтувати понад 20 кілометрів автошляху Кольчино-Пузняківці. За проектом вартість робіт складала майже 47 мільйонів. Однак раділи місцеві недовго через перебої з фінансуванням та відсутність залізничних вагонів для доставки витратних матеріалів. Підрядник встиг відремонтувати лише кілька кілометрів. Після цього роботи припинились. Тож люди зі своєю бідою залишилися сам на сам. Це вже невозможна. Тутешні жителі кажуть, лише відновлення нормального сполучення може дати поштовх для розвитку цих двох віддалених сіл. А тому просять чиновників докласти зусиль, щоб ситуацію вирішити і якнайшвидше.